Голова Тернопільської обласної ради відмовив депутатам на вимогу скликати сесію. Про це у соцмережі повідомив депутат Денис Милий. Він опублікував відповідь Михайла Головка, в якій йдеться, що сесію облради заплановано провести не раніше листопада цього року. Окрім цього, голова облради написав, що депутати пропонують на сесію розглянути перерозподіл фінансів, а під час воєнного стану право робити це має лише обласна військова адміністрація. Зараз Михайло Головко в основній оплачуваній відпустці з 3 жовтня до 15 листопада. Про це не на камеру розповів керівник прес-служби обласної ради Роман Яворський. Ми телефонували до Михайла Головка, він не відповідає. Нагадаю, 27 вересня депутати Тернопільської облради вимагали скликати сесію. За словами члена фракції «Свобода» Тараса Дячуна, під час засідання хочуть напрацювати програму, щоб спрямувати гроші з обласного бюджету на оборону країни та реабілітацію бійців. Тоді в соцмережі Тарас Дячун повідомив, що зібрали 23 з 64 підписів для скликання сесії Тернопільської обласної ради. Ми поспілкувалися з представниками всіх фракцій в обласній раді. Заступниця голови фракції «Європейська солідарність» Ірина Шумада та голова фракції «Батьківщина» Роман Мороз повідомили, що їхні фракції підтримують скликання сесій і голосуватимуть за відсторонення Михайла Головка. Представник фракції «За майбутнє» Олег Боберський сказав, що його фракція також підтримує скликання сесії. Голова фракції «Довіра» Віталій Шафранський та голова фракції «Слуга народу» Ярослав Захарків погодилися прокоментувати ситуацію, але потім на дзвінки не відповідали. Депутати фракції «Свобода» чекатимуть на розпорядження про сесію від голови облради, повідомив голова фракції Михайло Тимошик. Ми чекаємо дату, це вже дату в заяві не написано, це визначає голова, або той, хто виконує обов'язки. Далі ми чекаємо. Це пішов лист пояснення, напевно, скоріше, що його всі отримали на електронну пошту, ті, хто підписували, депутати всі отримали. Аргументація, кому не подобається, хай скаже, скоріше за все. Адвокат Віктор Гурник ситуацію коментує так. Голова обласної ради не відмовив депутатам у проведенні сесії, а послався на регламентні і процедурні норми. Тобто він не в категоричній формі не відмовляє їм проведені сесії, однак роз'яснює регламентні та процедурні норми. Щодо роботи в такому, що робити в такому випадку депутатам, можна сказати наступне. Відповідно до статті 46 закону України про місцеве самоврядування, депутати мають право вимагати скликання сесії заступником голови обласної ради, а також мають право скликати на більшість депутатів, мають право скликати сесію самостійно. Звільнення з посади голови обласної ради – це є виключні повноваження депутатів обласної ради, які можуть бути реалізовані на сесії обласної ради. Оскільки закон передбачає можливість скликання сесії без участі голови обласної ради, в такому випадку у разі створення штучних перешкод, неявки на сесію голови обласної ради, дані депутати, керуючись статтею 5 закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, безперечно можуть його звільнити з даної посади. Тетяна Панченко, Діана Качуровська, Оксана Галієш, Суспільне новини, Тернопіль.